Добрый раніцай усім. Сёння нядзеля. Прыехалі ў касцёл на святую імшу. Молимся за повсюдный костел, как, обвещаючи Евангелие Христа у свете, вел людей до познания правды. Тебе просим. Молимся за керівників держави, щоб належним чином оцінювали і підтримували християнські коштовності. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за батьків, які вирішили охрестити своїх дітей, як не забивались так само про їх релігійне виховання. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за хворих і терпящих, щоб вони відчули близькість Ісуса Христа, спознали Його любов